Перед початком математики учні 5-го Б-класу Тернопільського ліцею номер 21 витягують із своїх наплічників телефони, планшети та листки А4. Через війну цьогорічні п'ятикласники залишились без підручників. Це не є проблема нашого закладу освіти чи закладів освіти міста Тернополя. Це є проблема на рівні всієї України. Звичайно, це проблема, але ми розуміємо, що ми живемо і працюємо в час війни, і всі знаходять шляхи вирішення. Цього року всі п'яті класи починають працювати за програмою нової української школи. До початку навчального року усі підручники для п'ятикласників мали б бути надруковані. Проте через війну, як наслідок, брак коштів у системі освіти цього не сталося. Тож тепер школярі навчаються із електронними книгами, які є у вільному доступі. Ми пропонуємо батькам роздрукувати дітям ті чи інші сторінки підручників. Звичайно, не варто роздруковувати в повному об'ємі відразу підручник. Батьки вже тоді вирішують, як вони це можуть зробити. Працюємо, звичайно, з електронними версіями підручників, а окрім того, стараємося використовувати, де на це є можливість, підручники старі. Валерія та Віра підручники друкують. Мій тато розрізав канцелярським ножем і так, щось криво вийшло. Книжка набагато легша. Чим? Із-за того, що вона зразу вся готова, а там, щоб розкольорова, все, і вона набагато інтересніше. Мені більше книжки подобаються, чим якісь там з телефону чи з роздруківки. Деколи складно, бо не завжди можна знайти той варіант, який треба, але так можна працювати. Маргарита ж використовує планшет. Дівчинка каже, на цьому пристрої є всі підручники, тож це зручно. Мені зручно з планшетом, тому що його легше носити в рюкзаку і в ньому все є. А от Діма ходить до школи з телефоном. Каже, зручно, утім з підручником було б комфортніше. Деколи воно не попадає, то саме книжка вибиває якось інакше. Ще незручно тим, що телефон малий екраном. Через використання гаджетів у дітей може погіршитися зір, тож вчителька математики вигадала свою комбіновану систему викладання предмету. Ми намагаємося так от міксувати, брати і старі підручники, брати звідти завдання, щоб так само діти не постійно були в телефонах, і брати нові завдання, тому що все-таки нова програма, новий підхід і трішки інші завдання. У обласному департаменті освіти кажуть, міжнародні донори вже виділили кошти на друк підручників.